зберегти свою красу та молодість якнайдовше мріє чи не кожної жінки та дівчини. Ну а як цього ефекту досягти? Звичайно, якщо ми будемо вміти правильно за собою доглядати. Саме для цього у нас для вас є програма «Здоров'я та краса», в якій фахівці клініки апаратної косметології MediSkin будуть ділитися своїми порадами та рекомендаціями щодо догляду за собою. Ну що ж, сьогодні будемо спілкуватися із лікарем-косметологом, це Марина Симонишин. Доброго дня. Доброго дня. У сьогоднішній програмі будемо з вами доводити жінкам, що косметологія – це круто і що про себе дбати просто необхідно. Тому давайте ж з вами поговоримо про те, на які типи діляться жінки. Перші обирають лише домашній догляд, інші довіряють цю справу косметологу. Чому варто звертатися до косметолога? Насправді мені дуже подобається тенденція, яка останнім часом складається, коли жінки активно переводять вектор свого догляду з декоративної косметики на професійну. Це дуже класно, тому що жінки розуміють, що краса – це певний ресурс, це комфорт, який можна досягти, який можна зберегти. Але роль косметолога наразі збільшилася в рази, як на мене, тому що індустрія дуже швидко розвивається, на ринку з'являються якісь нові продукти, позиції, бренди. І інколи цей шлях до краси стає таким довгим, тернистим, незрозумілим через якісь помилки. Тому що, звісно ж, жінка обирає те, що їй доступно найчастіше. В основному це можуть бути якісь такі бренди, які дуже відомі, а професійна космецевтика доступна якраз таки вже з косметологічною консультацією, тобто у відповідного спеціаліста. І добре, коли жінка не нашкодить собі, а інколи буває так, що це переходить у якусь проблему, і вона просто зневірюється, знецінюється у цьому. Тому наразі дуже важливо справді правильно познайомитися, не нашкодити собі, і відповідно це може зробити спеціаліст високоспеціалізований, який має кваліфікацію, який знає, як це правильно робити, аби правильно показати шлях до здорової, красивої шкіри, який збереже цю красу, не нашкодить і зробить це індивідуально, враховуючи усі особливості жінки. Тому що ми усі різні, у кожного своя якась проблема, або хтось щось бажає покращити, і це потрібно робити індивідуально, з урахуванням усіх особливостей жінки. Але лікар-косметолог, знаєте, так звучить лікар. Наші люди звикли трішки боятися лікарів. Яким має бути справжній косметолог, щоб жінка йому довірилася і ось знала, що він фахівець своєї справи? Ну, насправді, якщо так починати просто суто з законодавства, звісно ж, це має бути лікар з відповідною кваліфікацією і спеціалізацією. Тобто це має бути вища медична освіта, далі це має бути спеціалізація по дерматовенерології. І вже потім, відповідно до цього, велика кількість безліч курсів, починаючи з базових косметологічних і, відповідно, по кожному препарату, апарату і навіть косметичному бренду. Тобто, якщо спеціаліст користується, наприклад, надає певну послугу, да, там косметика це або якийсь апарат, він має мати також сертифікат проходження навчання по кожному окремому косметичному бренду, апарату, тому що у кожного є своя специфіка. Друге, на що варто звернути увагу, напевно, ну, так має би бути, у кожного спеціаліста є ж своє портфоліо робіт, щоб людина чітко могла зрозуміти допісля, побачити результати. Зараз це навіть у соцмережах є. Так, можна сказати, що це є таке портфоліо, і насправді коли у спеціаліста є таке портфоліо, до нього і приходять пацієнти, яким подобається цей результат. Особливо це стосується контурної пластики, якщо ви не зрозумієте. То кожен підбирає собі спеціаліста, чия техніка і манера йому подобається. Зовнішній вигляд, ну це, напевно, якось навіть у жінок на інстинктивному рівні. Так, звісно ж, побачити, чи зможе цей спеціаліст зберегти і пронести довго цю красу жінки. Ну і відповідно вже на самій консультації після спілкування
спеціаліст повинен чітко ознайомити, наприклад, якщо це є якась процедура, чому саме вона потрібна даній людині, пояснити чітко рекомендації, протипокази, дуже детально зібрати анамнез, тобто віднестись до цього максимально високоспеціалізовано, висококваліфіковано. І вже, напевно, от із таких маленьких цеглинок будується хороший зовнішній вигляд, взагалі, дівчина. Дивіться, ось до прикладу, я новий клієнт чи пацієнт, як тут правильно казати? Клієнт чи пацієнт? Ну, все ж таки, пацієнт, як на мене, хоча ми зараз заходимо в нову медичну реформу, да, не є клієнтські послуги, але все ж таки пацієнт, тому що ми працюємо в першу чергу Здоров'ям. Так, краса, як на мене, це в першу чергу і здоров'я, і ми дійсно працюємо і з хронічними дерматозами, і тому я називаю це пацієнтом. Ось, до прикладу, я прийшла до вашого закладу, з чого все починається? Як ми підбираємо, яку процедуру мені потрібно зробити, в якому стані моя шкіра визначаємо? Все починається з індивідуальної консультації, очної, завжди на цьому наголошую, особливо, коли хтось запитує, щоб мені було краще, це завжди краще очна консультація. У нас вона проходить в форматі діагностики на апараті VisioFace. Це, якщо можна так сказати, така дуже чітка, крута фотографія вашої шкіри, якщо так дуже максимально просто, але яка дає змогу зрозуміти, в якому вона стані. Тобто цей апарат показує навіть кількість там і наявність пор розширених, глибину залягання зморшок, які вони. Він показує пігментацію і навіть приховану пігментацію. Тобто її візуально людина не бачить, але вона є прихованою, і апарат її побачить. Ми можемо спрогнозувати, що, наприклад, при певних факторах вона може візуалізуватися. Судинну патологію, ми це все фіксуємо чітко, показуємо, можемо на це опиратися. Відповідно до цього вже підбираються, починаючи з домашнього догляду, далі по можливості по тому, що жінка хоче покращити, так? Тому що є певні, так скажімо, нюанси, які вона візуально бачить, а є те, що бачимо ми, да? Що краще підлаштувати. Тому ми проводимо спочатку підбір домашнього догляду, який підготує шкіру, який, так скажімо, поставить фундамент нашим наступним процедурам. Далі розписуємо, що можна так назвати, б'юті-план або протокол лікування, розширений або, можливо, по одній конкретній патології, яка цікавить жінку. І працюємо в форматі також відслідковування динаміки, тобто жінка може пройти і там через певний період часу ми робимо знову VisioFace, знову діагностику і можемо чітко показати, як ми справилися з цією патологією. Було так, стало так, було там, наприклад, трохи гірше, стало краще, і ми чітко можемо відслідковувати динаміку. Ось ви зачепили тему домашнього догляду. Наскільки це важливо? Я б сказала, от якщо в відсотках дуже часто питають, наскільки відсотків, я б сказала, що це десь орієнтовно 75-80%. А я завжди вчу усіх, хто приходить на консультацію, наприклад, коли питають про якусь інвазивну, агресивну навіть процедуру, там, починаючи, наприклад, з шліфування або з РФ-ліфтингу. Тобто це апаратна така серйозна процедура, і я завжди навчаю, що ми не можемо просто, грубо кажучи, поставити людину на цю процедуру, тому що шкіра не підготовлена. А вся підготовка шкіри – це якраз таки домашній догляд. І увесь результат, який ми будемо очікувати, і, так скажімо, якість цього результату буде залежати від того, як ми шкіру готуємо і як ми її реабілітуємо. Тому, дійсно, 75-80% я полягаю на домашній догляд і на таку щоденну, рутинну справу. Я завжди кажу, що це як ходити в зал. Так? Можна там два рази в тиждень прийти в зал, а можна кожного дня ще правильно харчуватися. І ясно, що де буде більше результату. Результат, тобто це рутинна, справжня така робота з якістю шкіри. І не завжди професійні процедури можуть дати такий довготривалий ефект. Завжди ми якусь процедуру прикріплюємо, підкріплюємо домашнім доглядом. І тоді ми маємо 100% гарний, хороший результат. Ось тут повернемось до найпершого мого питання, що жінки поділяються на два типи. Хто обирає лише домашній догляд і хто довіряється косметологу. Коли жінка обирає виключно домашній догляд, вона не завжди звертається до фахівця, щоб він їй допоміг його підібрати. Ідея самостійно купує, їй здається, це підходить. А чи обов'язково засоби для домашнього догляду мають бути дороговартісними?
Коли жінка обирає, наприклад, так, починати доглядати за собою, в основному, якщо це вона робить самотужки, то найчастіше їй доступний мас-маркет або якась аптечна космоцевтика. Це теж, так скажімо, певної категорії продукція. І коли ми говоримо, наприклад, про мас-маркет, тут все дуже чітко ясно. Всі знають назви, тобто дуже добре працює реклама. І у ціну цього засобу найчастіше якраз таки вкладена реклама. Тобто, щоб цей бренд був впізнаваний. От. А коли ми говоримо про якусь професійну космоцевтику, вона буває дуже часто і недоступна для жінки, тому що бренди професійні, які мають високі відсотки активних компонентів, вони не можуть дати просто доступ усім без консультації, тому що це просто буде максимально неправильно, і жінка собі нашкодить, тому що є активи, які чітко показані під кожний там тип і проблематику. Знаєте, як є це коло, типу, дешево, там, швидко, так, якісно, так. І вони ніколи не пересікаються три разом. Тому що в правильний продукт вкладені активи, дослідження клінічні, системи доставки тих активних інгредієнтів. Це настільки важко, завжди пояснюю, що зробити дійсно продукт, який хоча б трошки проникне в шкіру. Тому що якби у нас просто шкіра була проникна, отак от легко. Це було нереально з фізіологічної точки зору. Тому там працюють надзвичайні інтелектуальні генії, які роблять системи доставки цих препаратів, плюс вкладена кваліфікація лікаря, який індивідуально підбирає цей препарат, який безперервно навчається, проходить різні курси. І відповідно це несе за собою певний такий капітал. Але тут вже таке від мене риторичне питання, чи можна продовження молодості оцінити якось, да, коли ми даруємо впевненість жінки, коли ми даруємо блиск не тільки шкіра і очей, мені здається, це безцінно. Давайте поговоримо про процедури, які у вас в закладі, власне, робляться. І яка найпопулярніша, ось мені цікаво? Ми завжди починаємо з індивідуальної косметологічної консультації з діагностикою. Тобто це така базова процедура, після якої ми вже розписуємо план дій. На ній ми також можемо підібрати індивідуальний домашній догляд на космоцевтиці, яка у нас доступна, на якій ми працюємо. Далі, починаючи від доглядових процедур, і терапевтичних лікувальних процедур. Ми працюємо з важкими дерматозами, з акне, з розацеа. Далі також це ін'єкційні процедури, біорівіталізація, мезотерапія, контурна пластика. Так? І я вважаю одним із таких китів, якщо можна сказати, на яких стоїть клініка, це апаратні методики. У нас надзвичайно велика кількість апаратних методик. Діодний лазер, який справляється з небажаним волоссям, з фотоомолодження, фотоосвітлення шкіри. Далі жовтий лазер, який ідеально справляється із судинною патологією, тобто купороз розацеа, коли видима судинна стінка на обличчі, він її усуває. Пікосекундний лазер – це видалення татуювань, перманенту, карбоновий пілінг. Є також окрема апаратна процедура по оздоровленню шкіри гідрофешіал. Є CO2 лазер, яким ми працюємо з шліфуванням рубців, стрій, постакне, з омолодженням. Є ультразвуковий смаз-ліфтинг, коли ми працюємо з жировими пакетами, коли ми їх компактуємо, підтягуємо, робимо ліфтинг шкіри. Є РФ-ліфтинг, тобто надзвичайно сюди великий арсенал. Насправді, так. Ми коли так десь спілкуємося, бо ми часто їздимо на підвищення кваліфікації, і коли я починаю говорити там, наприклад, колегам, да, з інших міст, а в мене є то, і це, то у них такі очі.
Тому що у мене просто отак от широко розкриті руки, і я можу робити майже з будь-якою патологією і покращувати стан набагато краще, ніж коли є просто так певний обмеження. Так, наприклад, просто ін'єкційна косметологія і немає апаратів. Тобто в цьому плані у нас є увесь спектр. Це я вам ще не розказала про апарати по тілу, про роботи по тілу, тобто... Ну, а дивіться, наскільки важливо, щоб було регулярне відвідування косметолога? Чи краще там піти на якусь чистку раз у півроку, і це для жінки вже свято інколи? Ну, наскільки треба часто відвідувати косметолога, щоб був результат хороший? Регулярність теж запорука, дійсно, підтримання хорошого результату. Тут потрібно розуміти в кожному конкретному випадку, так? Тому що якщо у жінки правильно підібраний домашній догляд, це вже певний рутинний регулярний процес. Тобто шкіра вже готова, і ми можемо далі з нею працювати. Але, звісно ж, регулярність – це завжди профілактика тих проблем, які можуть бути потім, і з яким людина може пройти, а тут треба купу всього і вже 5 років тому було зробити. Тобто ми працюємо завжди на попередження, на профілактику. Завжди легше працювати на профілактику, ніж потім лікувати, наприклад, певну там патологію. Навіть, грубо кажучи, просто так от зморшок стосуючись. Завжди легко профілактувати, ніж потім працювати, комбінуючи 2, 3, 4 і 5 методик. Тому як тільки жінка бачить, що їй щось трохи не подобається, так, тому що в естетичній медицині все, так скажімо, відносно, розумієте? Нема таких чітких прямих показів. Є бажання, є естетичне бажання і комфорту, і впевненості в собі. І коли жінка розуміє, що вже трошки так стало, як не було, напевно, то вже треба, звісно, підтримувати цей результат. Ну, а взагалі з молоду і в ідеальному варіанті це підібрати правильний домашній догляд, бути на зв'язку завжди з своїм косметологом і просто чітко відслідковувати динаміку, підтримувати доглядовими хоча б процедурами, да, не говорю там одразу про ін'єкційне, але доглядовими процедурами підтримувати правильний, так скажімо, стан шкіри. І тоді це завжди буде працювати в рази краще і ефективніше. От ви сказали, з молодості вже починати за собою слідкувати. З якого віку взагалі краще відвідувати косметолога? Ну, наприклад, якщо ми говоримо не про підлітків, у яких бувають хронічні, наприклад, акне, да, дуже часто у підлітків, якщо ми не говоримо про цей варіант, то, в принципі, 18-20 років – це вже той варіант, коли потрібно починати з догляду. Хоча б підібрати правильний домашній догляд, якщо не турбує якась певна проблематика, так? Тобто здорова шкіра без якоїсь конкретної патології, то вже варто з 18-20 років вже мати правильний домашній догляд. Тому що зараз скажу фізіологічно таку страшну цифру, що з 25 реально починаються процеси, які вже потрібно буде коригувати на рівні шкіри, на рівні дерми, навіть по рівню зволоженості шкіри. Тому, в принципі, для профілактики завжди краще так. Якщо наявний певний певна якась патологія, то, звісно, ми вже працюємо одразу. Тобто, якщо це буде навіть підліток, якому 12-13 років, то вже можна. Вже можна, якщо є патологія, звісно. Ну, з батьками ви завжди приходять, найчастіше це грова хвороба, але ми вже починаємо працювати. Ну, навіщо чекати? Ну, просто інколи батьки кажуть, переросте. Ой, це вже друга тема, напевно, з таких міфів про вугрову хворобу. Буває, переросте там в 2%, і слава Богу, але найчастіше це не переростається, вагітністю не змінюється, як кажуть. Це треба лікувати. Це хронічний дерматоз, це захворювання шкіри. Дуже часто воно маніфест в підлітковому віці, тобто початок. Тому потрібно звертатися до спеціаліста. Дякую вам дуже гарно за сьогоднішню розмову. Можливо, наостанок нашим жінкам, дівчатам, глядачам поради якісь дасте, як лікар-косметолог? Для початку, знаєте, певно, можна було дуже багато порад там розказати якихось специфічних, але я б
сказала основне, це те, що жінка не має полюбити себе, тобто їй має бути цей догляд в кайф, вона має розуміти, для чого вона це робить, і як тільки вона побачить результат, вона буде настільки рада цьому, що вона буде продовжувати. Звісно ж, не можу оминути те, що потрібно так само слідкувати за станом здоров'я. Тобто ніколи краса не закінчується просто на естетичному якомусь вигляді шкіри. Вона завжди в підтриманні здоров'я, інколи це навіть стосується зміни способу життя. І приходити на індивідуальну консультацію, говорити з спеціалістом, задавати питання, шукати відповіді, привчати себе до рутинного такого процесу догляду і попереджати, тобто не чекати до останнього, а все ж таки попереджати, працювати на випередження. І мені здається, це найкращі такі поради, які можуть бути. А вже якісь конкретні по певній патології, знайти спеціаліста, якому ви довіряєте, в якому ви впевнені, який зможе зберегти і продовжити вашу красу, довіритись йому і працювати, і радіти. Дякую дуже гарно за розмову. Я буду вже завершувати програму і зустрінемося з вами в наступних випусках.